Основні вуличні переходи в Івано-Франківську обладнають європейськими з'їздами. Це забезпечить безперешкодне пересування людей із обмеженими можливостями на магістральних перетинах міста. Наразі комунальники мають намір облаштувати 14 переходів у середмісті. Перший перехід, де уже завершено роботи, на вулиці Грушевського. Просто подивилися, як роблять люди за кордоном, і взяли їхній зразок і аналогічно зробили це все у себе. То ми зробили проекти на 14 таких переходів в центральній частині міста зараз і, власне, вже почали влаштовувати. От один біля нас, власне, є такий перехід. Тобто він є плавний, він є з нормальним з'їздом і можна дуже легко, без проблем, чи проїхати там, чи коляскою, чи особі людині з обмеженими можливостями. В галузевому департаменті розробили проект облаштування з'їздів європейського типу. Раніше такі спуски на переходах мали нахил 45 градусів. Отакий один перехід, тобто десь треба, щоб 2-3 робітника цілий день потратили. У нас, на жаль, така робота не дуже ціниться підприємцям, і тим більше, що коштів треба чекати довший час. Це є та проблема, але я думаю, що ми зараз не 8 зробимо, а потім до кінця року, можливо, і всі 14. В департаменті ЖКГ стверджують, в подальшому під час будівництва чи ремонту доріг одразу робитимуть з'їзди європейських стандартів. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.